Вітаю вас, друзі! Схоже, у нас є проблема. Президент Володимир Зеленський поводить себе так, ніби він перестав бути президентом. Бо його обов'язки виконує хто завгодно, тільки не сам Зеленський. Сам Володимир Олександрович мандрує Україною та займається відкриттями. Наприклад, у Чернівецькій області він відкрив перинатальний центр і поспілкувався із першою жінкою, яка там народила. Я вітаю Чернівці і всю область з відкриттям такого центру. Також Зеленський відкрив стадіон на Одещині. Я вас вітаю з відкриттям прекрасного стадіону. Ознайомився зі станом будівництва дороги. Це нормальний апетит. Дороги не було, зараз вже є. Це непогано. Результат. Прекрасно. Молодці. В тій же Чернівецькій області президент особисто інспектував будівництво школи. Радий всіх бачити. Мені дуже приємно бути в Чернівцях, на вашій землі, в цілому в Чернівецькій області. Прекрасно. Все нормально. Ще президент в Одесі спільно із Геннадієм Трухановим розбирався із затонулим танкером. Это данное судно, на мой взгляд, я не прокурор и не следователь, совершало преступление в территориальных водах Украины. Це позор для страны і для Одеси, в частности. А в тих самих Чернівцях він провів зустріч із представниками бізнесу. Інвестиції. Це дійсно реальні цифри. Ще раз підкреслю. Це інвестиції в державу України. І все це в рамках таємничої програми президента «Велике будівництво». Програма «Велике будівництво» була ініційована президентом України. Я просто хочу зразу анонсувати. У нас в цьому році ми почали програму «Велике будівництво». І окрім доріг, у нас 100 садочків, 100 стадіонів, 100 шкіл. Тому для нас це велика програма. Я думаю, що ми за 5 років з вами багато чого побудуємо. Чому ця програма таємнича? Тому що насправді її просто не існує. Все дуже просто. В Україні роками будуються різні об'єкти. І от коли їх добудовують, то приїздить пан президент, каже, це все зробили ми, це все завдяки програмі «Велике будівництво». Велике будівництво. При тому, що найчастіше ані президент, ані навіть уряд не мають жодного відношення до збудованих об'єктів, тому що їх будує місцева влада за кошти з місцевих бюджетів. Ми все, що будуємо, реконструюємо в нас в місті, це все за рахунок місцевого бюджету. А якщо навіть наші з вами кошти було витрачено на будівництво, то це відбулося ще до того, як піарники президента вигадали проект «Велике будівництво». Ми почали будувати, ще не було цього проекту «Велике будівництво спортивних майданчиків», ще ніхто про них навіть не знав. Це ми не підлаштовувались під цей проект загальнодержавний. Тобто всі об'єкти, на яких нас погодилися прийняти, побудовані до того, як офіційно оголосили про програму великого будівництва. Тобто, по факту, нас просто дурять неіснуючою програмою. Президент лише використовує здобутки інших людей для власного піару. Хоча він сам не має жодного, я хочу підкреслити, жодного відношення до згаданого будівництва. Та от на тих масштабних об'єктах, які ми відвідали і які готуються до відкриття в цьому році, від держави під час запуску великого будівництва коштів не надходило. Це приблизно те саме, що орендувати квартиру і розповідати усім, як ти сам побудував багатоквартирний будинок. Велике будівництво. Так що це не велике будівництво, а лише дрібне шахрайство, яким не можна закрити дірки в економіці, тортури у поліцейських відділках, корупційні скандали Андрія Єрмака та совок у Збройних силах України. Дубль зробив? Да. О, молодець. Але, тепер ми будемо знати, чим займатися. Ось отак готувались до візиту президента на Волині. Можна скільки завгодно розповідати про реформи, Ми реформували все. але якщо солдати твоєї країни замість стандартів НАТО отримують совкове приниження, то це означає, що ти під розповіді про інші часи насправді ведеш країну в ментальну Білорусь. До речі, це не жарт, бо на сторінці Офісу президента з'явилось повідомлення, що Андрій Єрмак обговорив
обговорив із головою адміністрації президента Олександра Лукашенка питання поглиблення культурних зв'язків. Саме це зараз і потрібно Україні. Иногда сам себе завидую. Я же последний и единственный диктатор в Европе. Насправді Зеленський зі своїми постійними відкриттями чужих об'єктів не надто вже й відрізняється від своїх попередників. Під час промови президент наголосив, що покращувати інфраструктуру в сільській місцевості вкотре допомагає процес децентралізації. Президент Віктор Янукович відкрив новий корпус Центру дитячої кардіохірургії. Щоправда, поки для галочки, адже дітей у ньому оперуватимуть лише за місяць-півтора. Стрічку на відкритті шоколадного 4-поверхового будинку власноруч перерізав тесть власника, третій президент України. Але чим точно відрізняється Зеленський від своїх попередників, так це Андрієм Єрмаком. Поки глава держави займається справами, які не відносяться взагалі до його повноважень, туловище, він же Андрій Єрмак, він же потужний переговорник та великий стратег, рятує нашу із вами Україну. Єрмак обговорив з міністром оборони Німеччини безпекову та гуманітарну ситуацію на сході України. Єрмак обговорив із радником федерального канцлера питання двостороннього економічного співробітництва між Німеччиною та Україною. Керівник Офісу президента Єрмак провів селекторну нараду із головами облдержадміністрацій щодо питань розвитку туризму. В Парижі Єрмак обговорив двосторонню співпрацю між Україною та Францією. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак провів телефонну розмову з віце-президентом Світового банку. Це були новини тільки за останній місяць. Керівник Офісу президента – це, іншими словами, голова його канцелярії. Він має займатися організаційними питаннями щодо забезпечення роботи президента України. Але натомість голова Офісу президента виконує обов'язки президента, в той час як сам президент просто мандрує Україною. Класна у нас страна. Дивлячись на ситуацію в цілому, взагалі складається враження, що країною керує хто завгодно, тільки не ті, у кого для цього є повноваження. То Аваков у нас вирішує, яким має бути державний бюджет. То заступник Єрмака Трофімов представляє голів облдержадміністрації, а то і сам Єрмак замість президента займається зовнішньою політикою. Наша спільна мета – зробити Україну щасливою. Тільки от боюсь, що щасливими вони намагаються робити тільки себе та своє оточення, переплутавши нашу державу зі своєю приватною компанією. У нас не Верховная Рада, не президент, не премьер-министр не являются акционерами реформ, акционерами этой страны. Акціонерами України. Загравання з Путіним, дружба з олігархами, покривання Авакова та передача повноважень незрозуміло кому – це точно не те, що чекали українці від Зеленського, коли обирали його президентом. Ну да, но я ж тут нічого не рішаю. І з кожним днем президент Зеленський все більше відривається від реальності, занурюється у теплу ванну та не бачить і не чує, що насправді відбувається в країні. І зрештою його можна зрозуміти, адже у державної дачі в Конча-Заспі такі товсті стіни, що через них практично не пробивається голос народу. А меня бы на одну неделю туда отправили. Если бы можно было, я бы этим бы устроил. Кортежи, нахуй, льготы, блядь, ваши, нахуй, дачи, нахуй, всех вас, сука, нахуй. Где я буду жить? А где я должен жить? Я, честно говоря, ребят, не знаю, как там по этому мандату, где я должен жить. Пользоваться государственными резиденциями. Ребят, пускай в этих резиденциях живут детки какие-то. Ну, какие-то лагеря отдыха или каким-то людям, которым это действительно нужно. Вот. Эти резиденции, я не вижу у них вообще никакого смысла. А в итоге, как мы с вами ездим, допустим, в Европе по экскурсиям, и ты видишь эти старые резиденции больших королей. Ну, что это сегодня? Это все для екскурсій. Нам вдається зафіксувати, як кортеж президента знову залишає територію державних дач. Офіс президента у сюжеті своєї позиції не висловив. Утім, після оприлюднення даних заявив, торік Зеленський продав свій будинок і землю в котеджному містечку на Київщині і дійсно житиме на державній дачі.